Вітаю, друзі! 31 грудня можна підвести підсумки року. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України та силам оборони за те, що вони роблять неймовірне, аби наше цивільне життя продовжувалось у відносно звичному ритмі. Хочу подякувати вам, моїм глядачам, адже за цей рік ми зібрали 336 225 гривень, які допомогли придбати 2 автомобіля, комплект болотної гуми, Mavic 3 з додатковим обладнанням, тепловізор, екіпірування, маскувальні сітки та багато інших дрібних, але дуже важливих речей, які допомагають нашим захисникам. Дуже дякую за довіру та підтримку моїх зборів. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримувати волонтерів та ні на секунду не зупинятися. І неважливо, які там новини в Телеграмі, адже все, що в нас є сьогодні, стало можливим виключно завдяки нашій єдності. Тож, продовжуємо боротьбу. В цьому році мене можна назвати справжнім моделістом, адже в мене з'явилась ціла купа недороблених моделей. Вони повільно, але робляться, тож продовження буде по всім моделям. Так, першим по списку йде локомотив ЧС-2. Для цієї моделі була знайдена нова ходова частина, донор якої приїхав з Італії. Також мені пощастило познайомитися з машиністом працездатного ЧС-2, який записав всі необхідні аудіофайли для створення звукового проєкту для моделі. Тож, ця модель буде справжньою копією локомотива. Юрій, дуже дякую вам за виконану роботу. Наразі модель знаходиться у майстра, який зробить її рухомою з усіма світловими та звуковими ефектами. Мрія. Для неї я знайшов набір деталей двигуна від Metallic Details. Від цього ж виробника буду використовувати великий набір фототравлення та порівняю зовнішній вигляд двигуна з друкованими лопатками та металевими. Наступним по списку йде гелікоптер CH-54 від ICM в 35 масштабі. Цю модель мені цікаво зробити з максимально опрацьованим інтер'єром кабіни. Частину 3D-проєктів вже надруковано та можна клеїти. А щоб пришвидшити процес, буду використовувати набір деталювання від українського виробника Reskit, в асортименті якого вже є колеса та 3D-декалі від Kellic, а також анонсовано ротор та інші деталі. Залишається лише дочекатися, коли вони будуть доступні для продажу. Та з останнього японський Ki-21. Проблема прозорих деталей вирішена. Як мені стало відомо, у виробника ICM є форма прийому для заміни деталей. Достатньо її заповнити з описом проблеми, та виробник надає всі необхідні деталі. Детальніше про цю процедуру розповім у відео з продовженням цього літака. А зараз пропоную згадати, яким був цей рік.